придбали відповідний фемілі-лук і з самого ранку відправилися на фотосесію. Трошки від себе його тримай. Отак, і на мене оченята. Посміхаємось. Традиційну акцію фотопатріота провели в Ужгороді. Намет із синьо-жовтим тлом розмістили на набережній Незалежності. З самого ранку біля фотографів вишикувалася черга. Цього року це вже третя акція фотопатріота. Сьогодні день захисту дітей. Дуже багато заходів анонсовано в Ужгороді. Ми бачимо, що багато дітей, вони вже тут, вони ходять, і ми запрошуємо їх сфотографуватися. Фотографи працюють безкоштовно, змінюючись щогодини. Хто має змогу, жертвує благодійні внески. Всі кошти благодійні пожертви на підтримку Збройних сил України. Попередня акція на День вишиванки була рекордна. Ми зібрали понад 27 тисяч гривень за один день. Так, це було дуже класно. Будемо сподіватися, що погода буде хороша, люди прийдуть, зроблять фото і трошки задонатять українську армію. Юні ужгородці радо приміряють патріотичні аксесуари для фото. Щиро позують фотографам. Діти кажуть, знають, фотографуються з благодійною метою. Ми, коли фоткаємося, ми даємо гроші, а ці гроші йдуть на допомогу ЗСУ, ну, щоб ми виграли. Покажіть, будь ласка, як ви мене сфоткали. Так, давай, знайдемо. Як тобі? Класні. Мені дуже подобається. Класно, правда? Да. Кілька дублів і фото готові. З радістю фотографувалися на синьо-жовтому фоні і ця сім'я з Харкова. Дуже хочеться додому. За домом сумуємо, за рідними сумуємо, за мамою сумуємо. Дуже хочеться додому. Слава Україні, дай Бог, щоб Україна побіділа. Всі учасники акції сподіваються, що зможуть зібрати гідну суму на потреби військових, а ще знають, що вже ближчим часом святкуватимуть День світлої перемоги України. Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили добро, щасливо.